Волочин вважають найунікальнішим природним комплексом Європи – Національний парк «Прип'ять-Стохід». Це заповідник двох дивовижних річок з незліченними рукавами і руслами, затонами і старицями. Серед лабіринтів рік, дюни, луки, переліски, 6 мальовничих озер з ніжно-білим лататтям і заповідні болота, порослі очеретом, суничником і рідкісними дикими орхідеями. У давні часи тут проходив водний торговий шлях із варягів у греки. Сьогодні ж усе це непрохідне, непролазне і вражаюче цікаве. По-іншому, наші річки ще називають українською амазонкою. Вони є дійсно, мабуть, найдикіші річки, які є в Україні. Вони є дуже цікаві, тому що Стохід, чому назва Стохід? Тому що він тече не одним руслом, а багатьма руслами. І ти, коли йдеш чи на каяку, чи моточовном, йдеш серед цих джунглів, по боках очерет, інколи ліс. І коли ти йдеш і ломишся через оці джунглі, проходиш, то таке враження, що скоро десь налетять пірані з алігаторами. Пізнати цей первозданний куточок Волинського Полісся можна через безліч етноекологічних маршрутів. Тут добре розвинений велосипедний, кінний, піший, водний, риболовний, навіть орнітологічний види туризму. Найпопулярніші мандри – водою. На каяках, байдарках чи моторних човнах. Можна обрати тривалість туристичної подорожі – тиждень або дві доби, працюючи веслами чи кілька годин на моточовнах. Ось по стоходу можна пройти, можна правим руслом, можна лівим. Озеро, основний маршрут, яким ми користуємося, це від озера Любість до села Сваловичі. Їм якраз можна пройти на моточовнах. Люди до нас звертаються в адміністрацію. Ми, в принципі, організовуємо такі маршрути. І на каяках теж можна проходити цими маршрутами. Один маршрут ще є, тому що люди часто їм ходять від початку парку, від Щитиня через Поприпяті. Є на що подивитися і під час зупинок. З оглядових веж їх кілька на маршрутах відкриваються неймовірні краєвиди. Ось ви можете подивитись на схемі. Є величезна кількість місць для зупинки. Звичайно, ми це враховуємо, щоб була можливість для людей зупинитись, відпочити. Чи храм з чудодійним образом у селі Бучин – це місце паломництва вірян, які приїздять сюди за зціленням. За легендою, саме ікона обрала місце для будівництва церкви. Зазвичай храми всі знаходяться в центрі села, це якось на околиці. Чому так сталося? Тому що він був побудований на місці видіння Божої Матері, і в цьому місці була знайдена ікона. Є така історія. Цю ікону перенесли в центр, в храм, в центр села, який стояв колись. Через тиждень прийшли, ікона зникла. Стали її шукати, знову знайшли на цьому самому місці. Приходить час, взяли, перенесли знову до церкви. Через деякий час приходять через тиждень, знову ікона пропадає, знаходять її на цьому місці. Відповідно, на цьому місці потім поставили були цей храм. Заповідник Прип'ять-Стохід – це багатющий світ червонокнижної флори і фауни. Жовте і біле латаття, півтора десятка різновидів диких орхідей. Унікальна місцева знахарська рослина – любка дволиста, яку використовують навіть як протиотруту. Під час подорожі цілком ймовірно побачити бобрів, борсуків, горностаїв, черепах, саламандрових, велетенського метелика Махаона, а також безліч рідкісних птахів. Тут одне із найбільших в Європі місць гніздування водноболотних пернатих. У заповіднику їх 200 видів. Кількадесят із них не зустрічаються більше ніде. Моторні човни, спостережні вежі і спеціальна оптика зроблять незвідане доступним. Тутешній орнітологічний туризм особливо популярний серед іноземців. Є велика кількість птахів, найбільші з яких є і орлан-білохвіст, і беркут. Але такими звичайними, якими часто хижаків можна зустріти, це лунь очеретяний. З таких цікавих птахів навіть є гоголь. Це, до речі, і качка, щоб ви розуміли, яка живе не там, де всі зазвичай качки придумали собі десь на купинках, в очеретах, а це качка, яка живе, до речі, в дуплах дерев. І ця качка якраз мешкає на нашій території, його теж ми можемо побачити. У самому верхів'ї Прип'яті серед плавнів на високому березі доживає свою історію самобутнє село Сваловичі. Тут майже все, як і півтора століття тому. Хати, стодоли під очеретяними стріхами, криниці з журавлями. Побут і спосіб господарювання теж прадідівський. Ні магазину, ні автобусного сполучення. Але на кожному обійсті – човен. Зрештою світу місцевих сполучає лише річка. Тому веслами вправно орудують навіть 80-річні. Нині тут мешкає з півтора десятка жінок поважного віку. Через що Сваловичі ще називають «селом вдів».
Кілька років тому це автентичне поселення стало живими декораціями для українсько-чеського фільму «Пофарбоване пташеня». Разом з голівудськими зірками у ньому знялися і місцеві. Тут місце чи якоїсь сили, чи що. Але коли ти тут просто особливо стаєш на ночівлю, то враження таке, що ти вже забувся про те, що є в тебе якісь проблеми, що щось навколо. Ти ніби просто перенісся в часі і просто релаксуєш. Якщо ж прагнете адреналіну, неодмінно відвідати фестиваль з екстремального водного туризму «Поліська регата». Він щоліта стартує у Сваловичах і збирає учасників з десятка країн. Трохи віддалік на березі озера з несподіваною назвою «Нобель» проводять фестиваль гумору лауреат Нобелівської премії. Заодно тут і порибалити добряче можна. А на болотах під егідою ООН видзвонює українська косовиця. На швидкість вкладання покосів змагаються косарі. Це і розвага неабияка, і водно-болотну екосистему від заростання рятують. Бо стверджують науковці, якщо зміліє на Поліссі, то дасться в знаки аж у Києві. Ми тут заснували стежку «Ойкум – край великих боліт». «Ойкум» – така назва через те, що готи, коли переходили нашу землю, то казали, що попали в дуже страшну країну боліт «Ойкум». А ще у цьому краї вас точно здивують смаки архаїчної поліської кухні, як от приготовлена на соломі в печі риба, чи, приміром, карух. В'ялене під стріхою м'ясо у свинячому шлунку. Словом, враження гарантовані. Найрізноманітніші і в будь-яку пору року. Кожен період по-своєму цікавий. Хто хоче спостерігати за птахами, звичайно, рекомендував би приїхати орієнтовно десь квітні місяці. Тому що це найбільш така величезна кількість птахів через цю територію проходить. Кому більш хочеться покупатися, до води, то звичайно, що коли в теплий період, це орієнтовно десь червень місяць, коли найкраща погода. Ну, коли тепла вода. Рибалки до нас приїжджають на зимову риболовлю. Заповідник Прип'ять-Стохи – це край світу Волинського Полісся. Тут, на відлюдді, закінчуються усі дороги. І, як кажуть місцеві, розвертаються ворони. Але саме тут беруть початок неймовірно захоплюючі та незабутні подорожі до природи і до витоків.